Нагадую, що рішення конкурсної комісії приймається більшістю голосів її членів, присутніх на комісії. Шановні члени конкурсної комісії, ми зараз підійшли до уже такого драматургії даного засідання нашого, і на цій частині досягла свого апогею. Тому, хто за те, щоб визнати переможцем конкурсу Василенка Сергія Васильовича, Василенка Сергія Павловича, прошу голосувати. Утрималася.